У колі молодих чернівських художників виникла ідея організувати у бібліотечному арт-центрі серію виставок «Спільний простір». 1 лютого експозиція запрацювала. Протягом місяця всі бажаючі зможуть познайомитись з різножанровими творами художників, які представляють різні покоління, але живуть в одному просторі. От, наприклад, на виставці представлена робота Юри Присяжного «Абстракція». Це його перша, по суті, абстракція, така серйозна, яку він якби сам залишився більш-менш задоволений нею, тому що ви самі знаєте, як художнику насправді важко самому знайти свої твори цікавими і закінченими. Завжди хочеться дороблювати. І він саме представив цю роботу на цю нашу виставку «Спільний простір» як одна з перших його нетипових робіт. Графік та живописець Валерій Лисиця надав для виставки арт-об'єкт «Крила носа». Кожна деталь зроблена ним власноруч. Ця робота наслідує стенди радянської епохи, але передає сюрреалістичну ідею. Робота класна, вона об'ємна, насправді, досить важка. Відчудної кількості кілограмів, для неї ми спеціально робили кріплення на стіні, щоб зафіксувати її надійно. І, маю сказати, вона вже багатьом відвідувачам дуже сильно подобається. Особисто мені теж. По-своєму дуже цікава така інтерпретація. Твори 12 митців та мискинь були відібрані для першого показу. Автор цієї картини, а він є 13-м, побажав залишитися інкогніто. Насправді це організатор виставки Святослав Подлевський. А на цей рік у нас заплановано досить цікаві моменти. Як показала практика цього моменту, саме виставки, оцей спільний простір, дуже багато художників зацікавилися цьому. І ми вирішили зосередити увагу в цьому році на колективних виставках, дати більше змоги художникам реалізувати свої картини в спільному якомусь проєкті. Незважаючи на карантинні обмеження, бібліотечний арт-центр і надалі планує організовувати виставки з глядачами чи віртуально.